пробігти 800 кілометрів за 2 тижні аж до Варшави. Такий рекорд вирішив встановити рятувальник Володимир Сковородка під час ультрамарафону вдячності. Він хоче зібрати 2 мільйони гривень для рятувальників і подякувати Польщі за допомогу. 11 серпня він розпочинає маршрут із Києва, а також пробіжить через Ірпінь, Бучу, Макарів, які постраждали від російської агресії. Ми стартуємо сьогодні, пробігаємо 70 кілометрів, а потім вже буде по плану 7 ранку старт. До обіду ми пробігаємо свою дистанцію, в середньому 61 кілометр. Пробігаємо і йдемо на відпочинок. Так, всі 14 днів, де зупинилися, там стартували, де зупинилися, там стартували. До Варшави зі мною команда рятувальників, є бігун, який мене підтримує, є всі будуть бігти, вся команда буде бігти по 5-10 кілометрів, один буде бігти постійно дистанцію. Для Володимира це вже не перший тривалий забіг. Раніше він пробігав 500 кілометрів за 10 днів. Початок нової дистанції, і з ним здолають друзі, які хочуть його підтримати. Вони не сумніваються, і цього разу Володимиру все вдасться. Це надлюдина, тобто якщо він ставить собі ціль, він її досягає. І ще раз повторюсь, він цим мотивує мене в тому числі. В кінці марафону вдячності буде зафіксовано національний рекорд. Це зроблять в онлайн-режимі, і після повернення Володимира Сковородки в Київ вручать сертифікат. Колись я їздив за бігунами на велосипеді, а зараз є трекер, він пробігає свої 10 годин, зупиняється, трекер зупиняється, ми знімаємо покази трекера, ми його національний реєстр рекордів, і так кожного дня. Долучитися до марафону вдячності зможе кожен. Бігти можна реально і віртуально. Головне – не забути перерахувати гроші на закупівлю обладнання для рятувальників, кажуть організатори. Сайт «Ультрамарафон для всіх» ми розмістили вже в соціальних мережах організаторів даного заходу та компанія «Нова пошта». Тут ми розмістили маршрути, суми, які ви можете перерахувати. 24 серпня, у День Незалежності України, Володимир Сковородка фінішує у Варшаві. А ось як він стартував 11 серпня у Києві під оплески глядачів і патріотичні гасла. Три, два, один, побігли!